Шановні мешканці міста, від щирого серця вітаю вас з новорічними святами. Бажаю вам щастя, сімейного благополуччя, тепла в оселі, щоб, кажуть, сусід сусіду, щоб дітки не хворали, щоб було завжди у вас затишно, ну і обов'язково, щоб закінчилась війна. Та війна, яка приносить дуже багато горя нашій Україні, нашій неньки України. Я хочу побажати, щоб 2016 рік для всіх нас став тим переломним роком, який допоможе нам перемогти цю економічну кризу, щоб у нас мінімальна заробітна плата була по 1000 євро, щоб у нас пенсії були по 1000 євро, і щоб дійсно людина зрозуміла, яка проживає в нашій країні, що до неї відноситься влада саме таким чином, як сама влада хоче, щоб до неї відносились так само люди. Як сказав Володимир Зеленський, щоб жили так, як президент, а президент жив так, як люди. Свято вас!